повертають надію на мирне життя та лікують понівечені душі й тіло ветеранам АТО. Протягом 2 років у Черкаському обласному військовому госпіталі для інвалідів війни отримали медичну та психологічну допомогу майже 2000 українських бійців. Ми працюємо з учасниками бойових дій на сході України з 2014 року. Ще до того, як було прийнято рішення уряду про те, що госпіталям надати право на лікування і реабілітацію бійців АТО, ми приступили до їх лікування самостійно на свій страх і риск. Було це в липні 2014 року, а вже в вересні ми створювали відділення або центр реабілітації учасників АТО. Створили ми його на базі 3-го терапевтичного відділення. Це було досить зручно для нас, тому що ми ніяких коштів додаткових ми на це не потребували. Ремонт відділення кошти виділили, а решта це все було з рахунок того бюджету, який виділявся на лікування ветеранів війни. Все це прийшло досить спокійно, досить нормально. Поміняли штатний розклад. Ввели в штатний розклад психотерапевта, психолога, психіатра, зробили групу реабілітації, психологічної реабілітації. Досить було, ви знаєте, складно, тому що ми в'їздили в Україну подивитися, де хто і як працює з учасниками війни саме в напрямку психологічної реабілітації. І ніде цього не було, зовсім ніде не було. Ми поїздили по військовим госпіталям, в Ірпінь, в Білу Церкву заїжджали. Створювали з нуля фактично. Завдяки створенню центру реабілітації бійців АТО ветерани мають можливість отримати в госпіталі повний комплекс медичних послуг від обстеження до лікування. За цей період у нас прийшло вже більше 1600 учасників бойових дій. Досить велика цифра, і по тим показникам по оздоровленню реабілітації учасників АТО ми йдемо в Україні на 2-му місці. Перше місце – це центр реабілітації Циблі. Навіть не на 2-му, на 3-му, я неправильно сказав. Серед госпіталів на 2-му, а якщо брати, добавимо, центр реабілітації центральний, український, то ми на 3-му місці. 1600 чоловік – це досить велика цифра на цей період. Фактично, кожен день у нас більше 50 чоловік перебуває тут на лікуванні і на реабілітації. Різні перебувають люди з міновибуховими травмами, з психологічною такою перевантаженістю, з різними загостреннями соматичних різних захворювань. Особливо це стосується опорно-рухового апарату. Ви знаєте, що там нелегко ходити в броніку, в автомат, боєприпаси і так далі, каска, ну тяжко. Це все десь 18-20 кілограм лишньої нагрузки, навантаження, досить тяжко. Атовці Олександр Тьопенко та Валентин Олійник познайомились в госпіталі та довго не могли наговоритись один з одним. Своїх друзів вони тут часто не можуть впізнати, адже на передовій звикли до військової форми та кількаденної неголеності. Із батальйону свого, і з других бригад, і всі ж були в одному, скажімо так, варились в одній каші. Були в одній жопі. Да, і тось... Якщо говорить, то говорять про все одне і те саме. Тільки той був там в тій бригаді, той в тій. А все було те саме. Воював у 72-й окремо механізованій бригаді, 4-й територіальний батальйон. Як потрапили? Вас призвали чи добровольцями? Ні, у мене брат пішов добровольцем, а я від брата не відстаю. Я за братом пішов. Тільки дружина не знала, що добровольцем. Вже аж другий раз приїхав в відпуск, то тоді признався, що пішов добровольцем. Як відреагувала? Ну як, сказала, що з головою не дружу. Ті, що з головою не дружать, всі там. Не пожалкували, коли вже там опинились? Ні, не пожалкував. Друзів багато, полишалось багато друзів. Спілкуємося з ними. Так, нормально, офіцери нормальні, командир батальйону. Скільки ви загалом там пробули? В самій зоні. Без 2 днів рік, без ротації. Нині 39-річний чоловік набирається сил та намагається забути страшні спогади з передової. 14-й батальйон Черкаси наш.
черкаські. Були Волноваха і Гранітне. Новотроїцьке, Ніколаївка, Богдановка. У нас батальйон спочатку стояв в Котовській на границі з Придністров'ям. А потім вже пішли туди, в Волноваху. У 14-му году, 4 вересня, ми зайшли в Волноваху. Ну і там вже почалося. Коли була можливість, то дзвонили, хоч раз в сутки перезвонити, що живий, здоровий, тому що всі переживали. У мене мати взагалі не знала півгода, де я знаходжуся. Вона думала, що в Одесі, в Котовській там. І волонтери приїжджали, і все, і всі знали, ну, матері не казали. Ну, так вийшло. Коли повернулися живим, як Зе зустрічала вас? Ну, я взагалі, ми приїхали в батальйон, коли нас вивели на ротацію, то вийшло, що пів батальйону лягло з воспалінням, з пневмонією, з воспалінням легких. Тобто, вдома практично там сутки побули, і больниці, потім госпіталь. Тут теж були на реабілітації. Ну, а потім опять туди. За 24 дні лікування психолог мусить, якщо й не повністю реабілітувати військового, то хоча б допомогти йому усвідомити, як жити в світі, де немає війни. Досить часто фізично міцні чоловіки мають серйозні психологічні травми, говорить Аліна Павлюківська. Ми не боги і ми не можемо вирішити повністю все. Да? Людина прожила такі умови, і не завжди це легко зробити за декілька зустрічей. Зазвичай у нас хворі перебувають максимум до 24 днів, і по максимуму, що можемо зробити, це перша-друга зустріч, це такий основний удар. Бо можливо не допомогти, можливо дати якусь підказку, можливо показати людині, що є далі сенс жити, да? Можливо, є заради чого жити. Якщо не допомогти, то хоча б дати натяк, що ми тут можемо допомогти, приїжджайте до нас другий раз. Робота складна тим, що самі не байдуже ця тема. Це відходить на задній план, коли вже доводиться працювати. Перш за все, для мене важливо людське відношення. Щоб коли хлопці до мене приходили, щоб вони відчували, що вони на своїй території тут, що їх тут розуміють, що їх приймають з усім тим, навіть з якимись моментами негативними, але вони тут як вдома. Так само і весь персонал, в принципі, чим ми відрізняємося від інших закладів, що тут інша атмосфера. Тут інша атмосфера, ніж в соціумі, там, де розуміння мало. Там, де сприйняття мало, там, де в людей війни не існує. Тут трохи інше. Черкаський обласний військовий госпіталь для інвалідів війни – один з найкращих в Україні, розповідає заступник головного лікаря Еліаді Кульчаковський. І хоча медичне забезпечення має вкрай важливе значення, втім, увага дбайливого медперсоналу відіграє не меншу роль у реабілітації військових. Саме відношення, саме ставлення медперсоналу до цих бійців, які приїжджають до нас, які в нас тут знаходяться, людське відношення, скажімо так. І вони це відчувають. І вони вже трошки поїздили, в військових госпіталях були, в других госпіталях цивільних. Ні, ми хочемо лікуватися тут. Це я не так кажу, щоб рекламувати себе, це дійсно так, це дійсно так. Особливо перші, коли приїздили з передової, у них слухи йдуть, дуже швидко розповсюджуються. І приїжджають вже другі, кажуть, ми хочемо лікуватися у вас. Нам це приємно, звичайно, і всьому персоналу приємно. Григорій та Леся Константинови приїздять сюди вже не вперше. Допомагати хлопцям з передової сім'я почала ще в перші дні війни. З тих пір не можуть відмовити тим, хто боронить кордони країни. Майже 2 роки тому загинув наш односелець, дитина моєї колеги, бо я працюю в школі, наш Максим Пресняков. Така дитина була чудова, професійний військовий. Прекрасний командир. Ми з його хлопцями з роти товаришуємо, знаємо уже їх усіх, постійно допомагаємо. Якщо буквально тиждень назад передавали їм передачу, вони там стоять
біля Світлодарської дуги передавали гостинці, листи. Знаєш, за кожного знаєш, за кожного болить душа. Знаєш, за дітей, за батьків, що, хто одружився, кого хто народився, підтримуєш. Нещодавно наш друг, уже теперішній, потрапив у шпиталь, був в боях під Світлодарською дугою. Так також з дружиною ми спілкуємося, вона також військова, Любонька наша, з 54-ї бригади. То і гостинчиків передали, і хлопцям у шпиталь, і так спілкуємося постійно. В посилках на передову Константинові передають і буржуйки, і дитячі малюнки. Перші гріють самих бійців, другі обігрівають їхні душі. І ми сім'я, яка займається волонтерством. Ми з перших днів війни почали займатися цим і віддаємо багато свого часу, своїх коштів, ну, щоб людям було добре там. Щоб вони розуміли, що вони комусь потрібні і вони роблять це не зря для України. Чому саме сюди? Чомусь саме сюди? Ну, це госпіталь, значить, тут лежать бійці. І ми робимо їм підтримку, щоб вони розуміли, що вони теж тут комусь потрібні. Окрім подарунків та гостинців, волонтери привезли до госпіталю ще й музичну програму. Адже знають, що українська пісня повертає наснагу до життя. Привіт, дівчино. Ти мене не знаєш. Я той солдат, якому пишеш ти. Такий, як ті, що зараз у окопах стоять стіною щодо відсічу війни. Твій лист почув і я, і побратими, проникли вглиб душі твої слова. Боронимо ми рідну Україну, щоб ти, мала, щасливою була. Щоб добрі люди мали мир і спокій, щоб у родинах горя не було. Ми різні всі, але мета єдина. Ми переможемо ворога на зло. Я повернусь до кожної родини, як чоловік, як батько, як дідусь, як хлопець до коханої дівчини. Я обіцяю, що я повернусь.